Складний ремонт виявився простим. Може все банально. Гуляли чиїсь ручоночки. Принесли тут відеодомофон Atis AD-750 FHD. Ну, не працює камера, сказали. Начебто камера та камера. Давайте подивимось камеру. Ну, тобто панель виклику не працює камера. І так, вітаю, друзі. Дивіться, ситуація такова. Ну, клієнтам тут було замотано, перемотано. Приліпив. Блін, не працює. Трошки дергаєш, дроти, щось там хрипить, репить. Думаю, ну, блін, може все банально. Перебить дріт. Розібрав, продзвонив, передергав, перепровірив. Ні, не дріт. Тобто це ми зберемо назад. Кому цікаво, як всередині виглядає, можете подивитися. Ось так вам поставлю. Повільно нахиляю, щоб світло менше блікувало, а ви при бажанні ставите на паузу. Ось така панелька. І роздивляєтесь, можливо, комусь треба елемент роздивитися. Значить що? Камера камерою. Ніфіга, не камера. Другої панелі такої немає підкинути. Це зовсім не мій профіль, але думаю, ну подивлюсь. Розібрав. Не сподобалось мені наступне. Так, дивлюсь, наче сліди пайки. Ну, думаю, ну може завод. Перевернув сюди. А тут у нас гуляли чиїсь ручоночки. Зараз поясню, що значить гуляли чиїсь ручоночки. Оцей кондьорчик пайний. Бачите, видно пайка навколо. Давайте я вам мікроскоп продемонструю, як там гуляли ручоночки. Ну що, ви самі бачили, як воно красиво виглядає. Якщо ось цієї BC20, там, по-моєму, 20 плюс написано так, BC 20 плюс, пайка більш-менш, то оцей NV, що там у нас, P61340, наче, то що я бачу маркування. Та там ви бачили, тут висіла сопля взагалі між ніжками. Ну, коротше, флешка, вінборд, пайна, триндець просто. Ну і біля цього конденсатора залишки олова. Що зараз зроблю? Зараз повичищаю
повністю. Я не знаю, пропаювати їх, не пропаювати. Давайте поки повичищаю. І то, що я бачив, читав інформацію, то, скоріше за все, може бути пошкодження самої флешки. Треба читати, стерти і записати по новій прошивочку, і теоретично заведеться. Коротше, зараз подивимось. Ну, а тепер, як в тому старому анекдоті про літак, сподіваюсь, що полетить з усім цим хламом. Так, вибачайте, трошки так все спонтанно і незручно, але як є. Так, камера не закоротка, а ось тут у нас закоротка. Тут нам не треба закоротку. Вмикаємо лабораторку. Може заматюкатися зараз на відсутність SD-карти. Запуск є, це вже добре. Я сподіваюся, вам там хоч щось видно. Видно. Чудово. Так, ну давай. Та-дам! Ну, що слід було і доказати. Ось вам де там палець. Тато палець, де ти є? У кого є маленькі діти, ті зрозуміли, про що мова. Все. Ось таким чином лікується камера. Єдине, зараз звук нічого не підключено. Якщо її ось так, ага, ось так, о. А ну, дінь-дінь, будь ласка, дінь-дінь відпрацював. Все є, все працює. Ну, примітивно просто виявилось. Так, давайте ми знеструмимо, бо там все так, ну, капець незручно зроблено. О, бачите, правда, незручно, жахливо. Трястя. Так, коротше, камеру треба заклеювати. О, заклеювати, господі. Давайте заклею камеру. А чого ні? Збирати назад. Ось, значить що? Якщо вам треба прошивочка, звертайтеся. В групі, мабуть, залишу посилання. Ось вона. Як бачите, вже робоча. Все окей. Або можете просто перепрошити. Мікроскоп, ви бачили, підрівняв все ж таки конденсатори, бо вони мене нервували. Ну, повимивав плату. Зараз ще трошки домию, там залишки. Ой.
І збираю. Зараз зберу і покажу, як воно в зібраному стані працює. При такому підключенні головне що? Головне не наплутати полярність. Коричневий до коричневого, синій до синього. 220 вольт. Полярність не наплутайте. Вмикаю, сподіваюсь, не бахне. Запілікав, це вже добре. Можна ось так зробити, красивіше буде. І ще ти матюкаєшся. Так, пробуємо. І що? Є, все окей. Да, все, ша. Я знаю, що там рух і так далі. Ну, коротше. Я б сказав так, привіт. Вон, до речі, видно? Не видно. Зараз я вам переміщу. І спробую показати мікроскоп, з яким я працюю. Ось воно. Ну, коротше. Як бачите, все виявилось просто і нескладно. Банальна прошивка. Ну що, таке теж буває. Вимикаю. Якщо треба, повторюю ще раз прошивка. Якщо треба прошивка, внизу під відео в описі буде посилання на мій телеграм-канал. І там прошивочку я викладу. Йош, матрьош, заїкатися скоро стану з вами. Вибачайте, що поробиш, таке життя. Так, наразі що? Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписку, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі. Да, і ремонт таки виявився дуже простим. Складний ремонт виявився простим.